Так, а я хочу всім нагадати, що сьогодні ми говоримо про те, все ж таки, як вижити на ринку праці. Що робити, коли криза в країні, а можливо і криза жанру, криза особистості, чи щось подібне з цим пов'язане. Як змінити своє життя і почати все спочатку? Можливо, змінити свою професію. Так, і навіть я маю цифри, до речі, дуже цікаві. Виявляється, що уряд прийняв рішення скоротити аж 10% органів державної виконавчої влади. 24 тисячі чиновників найближчим часом залишаться без роботи. 24 тисячі. Також на скорочення потраплять і 80 тисяч міліціонерів. Про це, до речі, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Как-то вот ты говоришь такие цифры, числа, и мне грустно становится. Значит, по сокращению попадают не только чиновники. Во времена сегодняшнего экономического кризиса в Украине такая беда может приключиться с каждым. Более того, тысячи студентов с дня на день, вот, которые должны защитить дипломы, красные, синие, зеленые и малиновые, как были Светлана Панасина Рыжук, тоже пытаются бороться, найти место работы, место под солнцем, для того, чтобы найти себя на рынке труда. Как сберечь и как получить новую работу, нам помогут и расскажут HR-специалисты Ольга, поможет HR-специалист Ольга Горбановская. Фахівець з питання ринку праці і партнер компании Ernst & Young. Запрошуємо. Ольга, її. Доброе Оля. Утро. Доброе утро, Игорь. Доброго ранку, що ви прийшли к нам. Присаджуйтесь. Доброго ранку. Доброго ранку, Світлана. Так. Ну, насправді, я хочу сказати, що з однієї сторони це і сумно, і, ну, я не скажу радісно, але от таке скорочення, яке відбувається, таке очищення, можна з однієї сторони сказати. От як це впливає на суспільство? Що стається в такому разі? Насправді, моя точка зору, що суспільство повинно рухатись вперед, і тому, звичайно, якщо десь відбувається скорочення, то десь буде поповнення. Тому я би не ставилась до цього драматично, і 10% це, до речі, це не тільки в державних органах влади. Ми зробили нещодавно дослідження, і протягом першого кварталу 2014 року десь близько 10% компаній скоротили приблизно 6% свого персоналу. І це таке типове достатньо явище, особливо за кризових умов. І на другий квартал 2014 року ми чекаємо, що десь близько 12% компаній теж проведуть скорочення, теж близько 6-7% свого персоналу. В среднем. Ну, а как вберегти себя от скорочения? От я, все ж таки, как якісь... сохранить место работы? Так, самый главный вопрос, секрет, который интересует сейчас каждого. Вберегти или сохранить. Нас, на жаль чи на щастя, ніхто не застрахований від того, щоб його скоротили. Це може трапитись не тільки тому, що економічна криза, і це може трапитись саме тому, що змінюються технології, і високі технології приходять. І вони іноді роблять ту роботу, яку сьогодні ми робили ще нормально, вони роблять її непотрібною. Саме тому ніхто не може бути застрахованим від скорочення. Як зберегти свою роботу? Так. Це інакше питання. Зберегти її можна і навіть потрібно. Для цього потрібно бути унікальним. Для цього потрібно бути настільки цінним для компанії, що компанія не зможе просто з вами розстатися. І це шлях. Є ще якісь хитрості, може бути, щоб зберегти роботу, зацепитися ногтиком? Дабы не попасть под сокращение. Да, есть разные стратегии. Есть стратегия на расширение, да, на универсализацию, когда мы постоянно приобретаем какие-то новые навыки. Так, не секрет, IT-специалисты, программисты – очень востребованная профессия, но сидеть на месте, пользуясь или программируя только одним языком, никто не будет. И сейчас создаются специальные порталы по обучению IT-специалистов, где они могут учиться самостоятельно абсолютно. Там курс стоит порядка 20-50 долларов, и ты можешь приобретать новые знания в процессе того, как ты работаешь еще на старых, предполагая, что наступит момент, когда понадобятся новые. Новые знания, новые навыки. То есть постоянный процесс развития – это единственное, что способно сохранить вашу позицию в компании при условии, что вы будете четко понимать, куда движется отрасль. Если вы понимаете тренды в отрасли, если вы понимаете даже футурологические прогнозы, если вы знаете, то тогда вы будете понимать, какие виды работ, какие виды услуг или какие продукты могут понадобиться в будущем. И, соответственно, вы под это подстраиваетесь. Но это же надо понимать, Ольга. Это понимаете вы, понимаете специалисты. А человек, который вот работал на заводе инженером, к примеру, ну я говорю, да, банальный пример. Я работал инженером, и тут на тебе, все, куда деваться? Составляй резюме. А резюме он составлял последний раз еще в 80...
четвертом году, когда резюме не было. Как правильно составить резюме? Давайте, запоминайте все. Потому так, что за это, как правило, берут деньги. Сегодня подъем бесплатно для всех, кто не умеет этого делать. У меня на самом деле 5 критериев для составления качественного резюме. Вернее, когда я вижу резюме, я его ценю по 5 критериям. Первое, насколько оно структурировано. Первое. Тобто воно має бути структурованим. Структуроване. Структура. Угу. А яка ця структура має бути? Оскільки ті люди, які читають резюме, мають на резюме 10-20 секунд, то чітко за 10-20 секунд людина повинна зрозуміти, а що там всередині є, для того, щоб його зацікавило, щоб він хотів витратити трошки більше часу на це. Головне, що повинно виділятися. В англійську мову це bullet points, такі як кулі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Угу. Тобто п'ять якихось розділів, які чітко будуть зрозумілими, що вони там всередині. Ну, професійні якісь якості чи особисті якості людини? Це можуть бути персональні якості, це можуть бути навички, знання, це може бути особиста мета, але зараз є тенденція до того, що ми не пишемо особисту мету, а ми структуруємо резюме таким чином, щоб воно відповідало тій посаді, на яку є вакансія. Абсолютно точно. Так, далі. Тобто структурою розібрались. Далі воно має бути унікальним. Унікальність. Воно має показувати вашу ціннісну пропозицію. Що саме ви принесете з собою в компанію? Чим ви відрізняєтесь від всіх решта? І тут дуже допоможуть цифри. Так. Наприклад, якщо ви є фахівець з продаж, ви можете сказати, на моїй попередній роботі я збільшив долю ринку по певній категорії продукту на 30%. О, молодець. Це моя унікальність. Зумів здобути для моєї компанії долю ринку на... Результат. Говориш про свої результати, які ти вже мав. Так, але слово «результат» краще в резюме не згадувати. Так. Тобто ви говорите про результат, ви його оцифровуєте максимально. Угу. І ще можете сказати, чим ви унікальні. Наприклад, це може бути якесь поєднання незвичних мов. Це може бути поєднання незвичних навичок тих, яких не чекають від вас. Наприклад. А це можуть бути якісь цінності, які ви несете в цю компанію? Можуть бути і цінності. Можуть бути персональні цінності, можуть бути персональні якісь характеристики. Ну, наприклад, швидкість навчання. Ви можете швидко навчатись, ви можете засвоїти нову мову за 100 годин. Ага. Так, Ольга, з вами, можу попросити сісти? Дівчина, чого ви стоїте? Ладно, я стою. Хочете просто активно це обговорювати. Полковник став майор. Далі, третій пункт. Про що ми говоримо? Якщо ми говоримо про супер, то наступна літера – це П. Воно має бути простим. Простим. Зайві деталі, такі як... у вас родина, в якій стільки-то членів родини, ви заміжня з такого-то року, у вас стільки-то дітей. Зараз це, на щастя, чи на жаль, не знаю, насправді не потрібно. Так. Саме з тої причини, що у нас є 10 секунд на те, щоб зрозуміти, хто перед вами. Тому воно має бути максимально простим, всі зайві деталі опускаємо. Доступним, легким для розуміння, Далі простим. Слідуючий, четвертий пункт, да? Воно має бути естетичним. Воно має бути естетичним. На жаль, жовтим кольором може не бути видно, але естетика. А як же у нас буква Т? Естетика. Естетичним. Це питання форматування, це питання шрифтів, ніяких зайвих фінтіфлюшок, ніяких зайвих шрифтів, ніяких зайвих підкреслювань. Ні в якому випадку таким цветом не пишіть, як я написав, естетично, тому що нічого не видно. От таким цветом не вдумайся. Воно має бути естетичним, і тут ще, крім формату, ще й помилки. Переконайтесь в тому, що там немає помилок. Тому що одна помилка перекреслить ваше резюме назавжди. І таке може бути? І таке може бути. Навіть якщо ви просто зробили якусь орфографічну помилку, навіть якщо це було просто тайпо, це опечатка, ви просто можете зруйнувати свою майбутню кар'єру. Краще лишній раз перевірити, краще роздрукувати, перевірити. А, до речі, резюме не обов'язково може бути написаним, воно може бути у форматі відеоролику. Ух ти. Тоді не потрібно вам буде помилки орфографічні перевіряти. Так, добре, далі. Наступний пункт у нас. Ми сказали про естетику, і у нас залишається остання літера R. Воно має бути релевантним. Що значить релевантне? Воно має відповідати тій галузі, куди ви йдете. Воно має відповідати тій компанії, куди ви йдете. І воно має відповідати тому типу роботи, на який ви претендуєте. Тобто ви знаєте про вакансію, ви своє резюме робите абсолютно відповідним тій вакансії, на яку ви претендуєте. Тому це означає для нас, що універсальних резюме немає. Навіть якщо ви є універсальний фахівець, ви не можете скласти універсальне резюме.
Тобто таке собі спеціалізоване, вузькопрофільне. Дуже заточене під ту роботу, на яку ви претендуєте. А для цього вам потрібно зрозуміти, а яка саме робота пропонується. Так. Яка є вакансія. І якщо ви зрозуміли, яка є вакансія, якщо ви зрозуміли, з ким ви будете далі спілкуватись, тому що HR-спеціаліст, він подивиться на резюме, як на відсікаючий момент. Він по резюме вас або запросить, або не запросить на інтерв'ю. Але далі ви будете спілкуватись вже з кимось, хто буде приймати рішення відповідно до того, чи брати вас на роботу, чи ні. І тут ви повинні спрацювати на ура. Ви повинні знати, що це за галузь, які останні тренди в цій галузі, що це за робота, на яку ви претендуєте, якщо можливо, де вона знаходиться в організаційній структурі компанії, кому вона може підпорядковуватись, які завдання вирішуються на цій роботі. І відповідно до цього ви своє резюме створюєте. Так, цікаво. Ти підготував щось, я знаю. Значить, ребята, я хотів би сказати, що головне не розстраюватися. Якщо ви потеряли роботу, ні в якому випадку не впадайте в депресію, не йдіть к другу, який дасть вам совет за 100 кальфу. От, наприклад, британська писательниця Джоан Роулінг. У неї не було нічого. Зараз це мільйонер, яка написала, подарила миру історію Гаррі Поттера. Коли вона писала ці, вона була настільки бідною, що можна було дивитися сквозь неї, розумієш, ребрышки виглядали. Що, собственно, це якщо ми говоримо про Джоан Роулінг, а о том, значить, рейтинг топ-5 которые составляют, собственно, наши зрители в социальных сетях. У нас есть подборка о людях, которые успешно переквалифицировались из доктора, например, в строителя. Как это происходит? Або письменника, да. Або артиста, або просто какую-то хорошую людину. Давайте смотреть. На п'ятому місці нашого рейтингу Олександр Гурець, володар гарного і міцного лірико-драматичного тенорового голосу. Він легко бере верхнє до, а за результатами голосування у наших соцмережах набрав 11% голосів. Гурець закінчив ПТУ і працював слюсарем на заводі. А зараз він – провідний соліст національної опери, народний артист України. Його вважають дуже авторитетним тенором. На четверте місце наші глядачі поставили Леоніда Богданова – 16,7% голосів. Він закінчив Київський політех, став наладчиком електроніки на секретному військовому заводі. Але душа його прагнула до людей. Чому одні досягають успіху, а інші – ні? Пошук відповіді на це питання привів Леоніда у психологію. І тепер він – володар 5 психологічних дипломів, фахівець із психологічних тренінгів. На третій сходинці нашого топу – вибір 19,4% людей, що проголосували у наших соцмережах. Реймонд Чендлер – автор суперпопулярного детективного способу. У молодості Чендлер закінчив бухгалтерські курси і добрий десяток років сидів над паперами нафтової компанії. Та настільки успішно, що до середини життя став її віце-президентом. Але вже за рік Чендлер викидає ручку бізнесмена і бореться за перо письменника. Тоді й народжується образ Філіпа Марлоу, найулюбленішого слідчого детективоманів. За перше і друге місця проголосували у соцмережах рівно по 26,4% учасників нашого опитування. Золото та срібло поділили з рівною кількістю голосів простий фермер і доблесна рятувальниця МНС. Отже, Герман Стерлігов. На початку 90-х років радянський мільйонер Стерлігов – господар першої на території колишнього СРСР мережі товарних бірж. Він став символом нового капіталізму. Проте з часом Герман розуміє, що йому потрібно повернутися до своїх коренів. Він послав під три чорти увесь ефективний ринок і суспільство споживання. Розстріляв із нагана телевізор, продав маєток на Рубльовці і оселився у глухому лісі на хуторі, до якого навіть немає проїжджої дороги. Стерлігов вважає, що життя на землі – єдиний порятунок. Оксана Шевальє. Вона попрацювала вчителькою початкових класів, юристом і логістом. Достаток, статус, стабільність. Але все ж не мала у душі спокою. А потім познайомилася з рятувальниками-добровольцями і зрозуміла, що немає для неї більш правильної і бажаної роботи, ніж порятунок людей. Сьогодні Оксана Шевальє – рятувальниця, єдина у Москві жінка-водолаз МНС. Ну, от така от перекваліфікація. Що ви можете сказати? Добре це чи погано? Це прекрасно.
це прекрасно. Головне, коли ви втратили роботу, це без паніки. Не потрібно ніякої паніки. Потрібно зрозуміти, що є вашою сильною стороною. Тому що ми базуємо свій успіх, завжди на сильних сторонах. Не треба думати про те, що вам, чого вам не вистачає. Так. Що у вас класно виходить, що ви дуже добре вмієте робити, що ви можете. Базуємо успех на сильных сторонах. Талантливые люди, талантливые во всем. Я вынужден вас остановить. Я понимаю, что ваша беседа может быть бесконечной. Тем не менее, Свете нужно начать новости. Ольга, большое спасибо, что вы пришли. Дякую вам. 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 Дякую вам.